Рік тому, після повернення з відпустки на пані Ненсі, чекав ось такий лист. Фінансова компанія вимагала від дівчини, щоб вона сплатила за іншу людину борг у розмірі 19 тисяч гривень. Чоловік, який брав кредит, мав прописку за її адресою. Дівчина подзвонила і пояснила, що ця людина не проживає в її будинку і вона взагалі її не знає. Вони сказали, ми помітили у себе там десь в комп'ютері і більше вам не будуть проходити ці листи. Ну і десь на місяці 2-3 була тишина. А потім почали проходити вже листи від колекторського агентства з погрозами, що треба повернути борг. Такі листи дівчина отримує й досі. Дзвонити колекторам боїться, аби не засвітити номера, щоб ще й не почали дзвонити. Зверталася у поліцію, там розводять руками. Фактично правопорушення немає. Історія пані Ненсі не поодинока. У своїй роботі колекторські компанії не завжди такі толерантні. Часто застосовують техніку агресивного додзвону, погрози і навіть фізичні розправи. Роботу цих фірм ніхто не регулює. Більше того, вони не мають ні прав, ні повноважень вимагати кошти та забирати майно. Не передбачено в Україні за це і відповідальності. У першому читанні Верховна Рада підтримала законопроект, який узаконить їхню роботу. По-перше, всі вони будуть занесені до Єдиного реєстру Національного банку України. Він же регулюватиме їхню роботу. Крім того, можливу співпрацю з колекторами у кредитному договорі повинні будуть прописати фінансові установи, які надають позику. Якщо цього пункту немає, колектори взагалі не матимуть права вас турбувати. Обмежені часи, коли вона може турбувати свого клієнта. Не більше, ніж двічі на добу колекторська компанія може позвонити, не може дзвонити з невідомих номерів. Вона має представитись, вона має дати свої контакти, і імейл, і телефон для зворотнього зв'язку. Ця фірма має надіслати документи клієнту, щоб було зрозуміло, по якому, взагалі про що мова, про який кредит. Також не можна буде обробляти персональні дані поручителів без їхньої особистої згоди. Юристи закон хвалять, кажуть, на колекторське свавілля він справді вплине. Колекторам взагалі не можна буде переступати межі подвір'я або межі порогу конкретної квартири помешкання. Таким чином, цей закон реально захищає громадян України. Однак депутати і юристи попереджають, що недобросовісних колекторів цей закон може і не зупинити. У такому разі радять звертатися до правоохоронних органів або Нацбанку. Компанію можуть виключити з єдиного реєстру і оштрафувати до 100 тисяч гривень.